Державні виконавці з представниками міської ради у центральній котельні Шепетівки, де знаходиться адміністративний офіс теплопостачальної компанії «Шепетівкаенергоінвест», передали майно у комунальну власність. Ви порушуєте наші права на господарську діяльність, перше. Друге, призводите до змушених прогулів працівників. Третє, ви ставите під загрозу початок опалювального сезону. Четверте, що саме головне, я є матеріально відповідальною особою, тут теж люди присутні, які також відповідальні за певні свої сектори і об'єкти. Що значить вийдіть, а потім будемо рахуватися? Ви повинні були в 10-денний термін передати майно. Вам були направлені листи і склад комісії. Приїжджала комісія, ви відмовилися це робити. Тому ми звернулися, як виконавчі органи, якому належить майна, до виконавчої служби, для того, щоб вона вчинила свої дії згідно закону України. В нас є рішення суду, яке набрало законної сили і на сьогоднішній день є чинне. Відповідно до Конституції його мають виконувати на всій території України і всі громадяни. Я прошу на даний момент почати виконання зазначеного рішення і в добровільному порядку звільнити приміщення, в якому ми знаходимося. Працівники теплопостачальної компанії «Шепетівкаенергоінвест», зокрема адміністративного приміщення, відмовлялися залишати робочий кабінет. Пояснювали тим, що бояться втратити роботу. Ми на даний момент виконуємо рішення суду лише щодо звільнення приміщення. Вас ніхто не звільняє ні з посад, ні з роботи. Матеріально відповідальна особа за всю комп'ютерну техніку в офісі. Ви особисто даєте мені гарантію, що нічого не пропаде. І через деякий час мене до суду не викличуть, і я не буду комусь винна велику суму грошей за цю техніку. Все майно, яке... Ви мені даєте цю гарантію? Відповідальне питання. Все майно, яке залишається в приміщенні, воно передається на відповідальне зберігання представнику міської ради. Після двогодинних перемовин та штовханини Державна виконавча служба з комісією передачі майна опломбували усі адміністративні приміщення та на території. У теплопостачальної компанії працювали більше 90 працівників. Тепер, каже член комісії по передачі майна Віталій Биков, вони можуть залишатися на своїх робочих місцях, але під керівництвом міської влади. Звільнять 3 керівників. Куди мені йти далі на роботу працювати? У мене дитина маленька, я сама. Має бути звернення підприємства, яке хоче, щоб до них працівники перевели. Друге, згода керівника, звідки перевести вона є. І третій шаг, людина пише заяву, особисто заяву пише на переведення. Теплопостачальна компанія «Шепетівкаенергоінвест» перед «Нафтогазом України» заборгувала 78 мільйонів гривень. Про це каже шепетівський міський голова Михайло Полудюк. Додає, рішення про початок опалювального сезону вже прийняте, але не по всьому місту. Воно стосується тільки котелень модульних, це дитячі садочки, школи і медичні заклади. Всі ці заклади у нас, окрім однієї школи-інтернату, знаходяться на модульних котельнях і практично зараз вже опалення триває протягом тижня. Як мені повідомили ті, що оглядали поверхнево зараз котельні, що на деяких котельнях відсутня електроніка, апаратура. Вона познімана, там одні провода. Ми будемо це все актувати. І, відповідно, я не зможу вам точно сказати, саме в який день розпочинається опалювальний сезон. Рішення ми приймаємо своєчасно, а от запустити котельню, я думаю, будуть деякі проблеми. Крім центральної котельні, держвиконавці опломбували увесь тепловий комплекс з 18 об'єктів. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.